До створення цього відео я йшов 5 років і з різних обставин відкладаючи те, що очевидно збирався і реалізую сьогодні. Одна людина надихнула мене це зробити колись, тож я виконаю свою обіцянку, передаю тобі привіт і зроблю огляд. Це однозначно одна з найрідкісніших і культових моделей серед радянських годинників, яка мала невеликий тираж і не була представлена в каталогах, а саме ракета Полярні Сая-16. Годинник, відомий у світі як ракета Полярний, був розроблений у 1969 році спеціально для дослідників Південного полюса, учасників 16-ї радянської антарктичної експедиції. Проект Полярні було запущено спеціально для цих першовідкривачів. Вченим був потрібний надійний годинник, який можна було б без побоювань взяти з собою в найсуворіше і найхолодніше місце на Землі – Антарктиду, де температура з часом опускається до мінус 89 градусів по Цельсію. Втім, однієї надійності було недостатньо, оскільки полярний день або полярна ніч триває на цьому континенті по 6 місяців, необхідною виявилася годинна функція день-ніч. Перша партія годинника вийшла із заводу в 1970 році, а саме до моменту відплиття екіпажу 16-ї антарктичної експедиції з Ленінграду. Полярні дослідники досягли південного континенту у грудні цього року. 1970-го відзначалося століття відкриття Антарктиди. Дуже важлива подія. Це останній континент, відкритий людством. Ракети полярні виготовлялися переважно для радянських вчених-полярників, тому рідко потрапляли на зап'ястя звичайних радянських товаришів. Модель випускалася невеликими партіями, а потім виробництво взагалі було заморожене. Годинник став однією з найрідкісніших моделей в асортименті фабрики. Але циферблат із 24-годинною шкалою та механізм із ручним підзаводом став відмінною рисою безлічі моделей ракета, вироблених для людей, які працюють в експериментальних умовах, де без спеціального годинника неможливо відрізнити денний час від нічного. Наприклад, для підводників і космонавтів. Особливістю цієї серії, як зазначено вище, є особлива структура корпусу та скло. Корпус має отвір під круглу капсулу з гвинтовою різьбою, в яку, в свою чергу, на 2 гвинти вставляється сам механізм та циферблат. Щоб зафіксувати все це разом зі склом, у корпусі потрібно вставити завідний ключ та додатковий фіксуючий циліндр зліва від кільця капсули між корпусом. Без нього механізм може вивалюватися всередину скла, але є відмінності і в самих серіях. Також важливо зазначити, що в корпус, як зверху у відсік під циферблатом, так і знизу під кришкою ставляться 2 водозахисних прокладки, і це критично в цілому для герметичності цього годинника, так і для структури корпусу. Без них може бути значний люфт капсули з механізмом або взагалі випадати скло. Скло – одна з найрідкісніших речей через те, що зазвичай скло найлегше розбити на відміну від корпусу. Їх дуже важко знайти під цей корпус, воно має фіксуючий паз, яким в залежності від серії чіпляється або за корпус, або за край капсули. Виготовити таке скло майже неможливо, а звичайне буде просто випадати і не триматись. Механізм 2623 має повний 24-годинний цикл, позолочені колеса і гвинтовий баланс спіраллю Бреге. Досить надійний на 21 рубіновому камені. Ці годинники мали доволі гарний люм і чудово світились у темряві. В залежності від серії було декілька варіантів оформлення. Слід зазначити, що декілька серій годинників мали різні набори стрілок до основного оформлення. Можете побачити їх на фото. Всі вони є правильними і зустрічалися з люмами без. Основні види циферблатів – це білий з гравіюванням глобуса та позначками північ-південь, синій та коричневий циферблати з мапами Антарктиди і позначками полярних станцій на мапі червоними рубінами. Оформлення корпусів в цій серії однакове, а самі корпуси рідкісні, хоча і більш серійні, ніж циферблати.
Так як Петродворцова годинникова фабрика випускала декілька варіантів цивільних оформлень в цих корпусах на базі механізму 2609. Тим не менш, хоч цивільні версії в цих корпусах є в каталогах в період з 1967 до 1971 року, знайти їх теж практично неможливо, оскільки серія була мала. Експедиція Сая-16 проводила комплексні дослідження природних процесів Південної полярної області та їх взаємодія з процесами, що відбуваються в помірних та тропічних широтах Південної та Північної півкуль. У сезонних роботах експедиції брало участь 566 осіб, з них 354 особи екіпаж суден, які брали участь у цьому рейсі. Для виконання програми робіт експедиція мала в своєму розпорядженні корабель ОБ «Флагман», науково-дослідним судном професор Зубов та професор Візе, також танкер «Ельбрус». Літаки Іл-14, Ан-2 з лижами Ан-2. ОБ доставив в Антарктиду транспортну техніку, в тому числі 2 тягачі АТТ з гідравлічним краном, 3 всюдиходи ГТТ ГАЗ-71, 2 трактори Т-100М, 2 трактори ДТ-75, 2 бульдозери та автомобіль. Загалом до Антарктиди було завезено близько 12 тисяч тонн вантажів. Особовий склад експедиції доставлявся до Антарктиди і вивозився на Батьківщину всіма суднами. Дизель-електрохід ОБ Капітан Купрі став під навантаження в Ленінградському порту 1 листопада 1970 року. А 6 листопада о 20 годині 30 хвилин він вийшов у свій 16-й рейс до берегів Антарктиди, маючи на борту 68 чоловік і багато експедиційного вантажу. На шляху до Антарктиди ОБ зайшов у порт Лас-Пальмас, де з 18 по 20 листопада 70-го року поповнив запаси прісної води і продовольства. Плавання до Антарктиди проходило за сприятливих погодних умов. 14 грудня ОБ зустрівся з судном професор Зубов і разом з ним попрямував до станції Молодіжної. Плавання проходило у льдах, згуртованість яких в окремих районах сягала 10 балів. В деяких місцях ОБ долав льодові перемички ударами. Для виконання льодової розвідки та доставки на станцію керівників підрозділів було вирішено вивантажити та зібрати літаки Ан-2. 16 грудня у пункті дислокації вибрали льодове поле, придатне для розвантаження літаків. Після складання літака та підготовки злітно-посадкової смуги на літаку Ан-2 за номером 04354 екіпаж Голованова та гідролог Константинов здійснили льодову розвідку, після якої судна почали рух до заприпаяній Полині. Обидва літаки за номером 04354 та 44956 вилетіли на станцію Молодіжну. На їхньому борту знаходилися екіпаж Кравченко, Потьомкін, Константинов, а також посилки та пошта. Увечері 17 грудня ОБ підійшла до краю припаю в районі півострова Танг за 90 кілометрів на північний схід від станції Молодіжної, де товщина льоду становила 90 сантиметрів. Це був лише початок їх шляху до розгортання станції, провізії та техніки. І більш детальну і загальну інформацію можна знайти в інтернеті. Але ось короткий підсумок завершення експедиції, учасники якої носили ці прекрасні годинники. Усього за рейс пройдено 28 042 милі. Танкер «Ельбрус» вийшов із Батумі 16 січня 1971 року, маючи 9159 тонн нафтопродуктів для антарктичних станцій та експедиційних судів. До станції Мирний «Ельбрус» прибув 1 березня. Розвантаження та перехід до станції Молодіжної зайняли 15 діб. 17 березня танкер підійшов до Молодіжної, де за 2 доби передав усі види палива, необхідні для нормальної роботи станції протягом 2 років. І 19 березня ОБ було виведено з льдів Арктики для передачі дизельного палива судну професор Візе. Декілька днів через погані метеорологічні умови в районі станції Молодіжної танкер був змушений дрейфувати, а 25 березня, прийнявши прісну воду у бухті Зоря, він вирушив до берегів Батьківщини. На зворотньому шляху танкер поповнив запаси прісної води та продовольства в Гібралтарі, а 1 травня танкер «Ельбрус» повернувся до Батумі.
Теплохід Бобруйськ Ліс вийшов із Ленінграду 13 лютого 1971 року, маючи на борту близько 1200 тонн вантажу, в основному будівельні матеріали та техніку для станції Молодіжної, та 8 учасників експедиції. По дорозі в Антарктиду і назад теплохід заходив в Лас-Пальмас, щоб поповнити запаси прісної води та продовольства. 14 березня Бобруйськ Ліс підійшов до станції Молодіжної у районі причалу номер 1. ОП спільно з теплоходом почали пробивати канал у 10-бальному льодовому покритті. 19 березня Бобруйськ Ліс швартувався біля причалу та розпочав розвантаження. 25 березня всі вантажно-розвантажувальні операції були закінчені і при покращенні метеорологічних умов 27 березня під супроводом ОП теплохід залишив Молодіжну станцію, взявши курс до берегів Батьківщини.